ви звідки йдете? Ой, звідки? От санаторного. Фух. Куди зараз? Сусідка собака. Та на двері. На суху цю її. Бо залишилась там. Фух. Скільки води вже зараз? По пояс. В хаті вже всю рибу ловить можна. Вже все там. Вода все пливе. Збираєтесь кудись евакуйовуватись? Ні, ні. З рідного ми нікуди не. Перебудемо, все пройде і буде. Все хорошо, все буде добре. От все, що було, все утонуло. Що смогли, то винесли. Да, то спас я, так вже нічого не зробиш. Куди ви перевозите зараз тварин землю? Ну, попросили в Зеленовку, там друг живе в Зеленовці, попросили в Зеленовку йому хоча б на время какое-то. І от зараз він приїде, машини будемо грузити, вивозити. Тёща плаче, це її улюблені корови. Будемо бачити. Кури, половину курей вже під водою. Гуси теж так же саме. Ну, гуси ще так, вон ще плавають, смотри. Ну, і так, а так більше. Нічого хорошого не скажеш.